Безпощадна війна забрала життя героя. У Мукачеві в кафедральному соборі на честь Почаївської Божої Матері відбувся чин похорону та прощання із загиблим захисником Сергієм Суханом. Герою було всього 47 років. Я думаю, що кожен із нас знає і відчуває серце батьківське, материнське, коли дитина є на війні. І сьогодні мама, яка стоїть і оплакує свого сина, вона не може повірити про те, що вона більше його ніколи не побачить. Сини, які стоять біля домовини, вони теж оплакують свого батька. Але вони із гордістю, в хорошому смислі цього слова, вони гордяться своїм батьком, тому що він є героєм. Тому, дорога засмучена родина, прийміть від нас щирі співчуття і за те, що ви сьогодні втрачаєте рідну і близьку людину. Старший солдат Сергій Сухан загинув 25 жовтня 2024 року під час активних штурмових дій. У Сергія залишилося двоє синів, дружина, мама та сестра. Був надзвичайно доброю, порядною людиною та справжнім сім'янином. Син героя через невимовний біль згадує, як тепло вони спілкувалися з батьком. Завжди любив з нами гуляти, зі мною, з меншим братом, з Сергієм. То ми багато часу деколи проводили, просто так гуляючи. Ну і вдома так само все було. Тато казав, ну, він ніколи не дістається у полон. Ну, якщо вже так, то він до останнього буде. Папа підтримував, коли ми з ним говорили, все казав, що все буде добре, ми тебе вдома чекаємо. Коли ти повернешся, питали його. Він не знав, що сказати. Ну, ситуація така складалася, що, ну, не знаєш, як час іде на лічені хвилини. Одним словом, то коли приходив, то завжди дзвонив, ми з ним розмовляли. Сергій народився і проживав у Мукачеві. До війни працював водієм на маршруті Мукачево-Павшино. Службу проходив у 128-й гірсько-штурмовій Закарпатській бригаді. Виконував бойові завдання в найгарячіших напрямках фронту. Дорогі браті і сестри, ми жалем і болем. Сьогодні оплакуємо тіло новоприставленого воїна Сергія. Ми оплакуємо про те, що він життя віддав за нас. Він героїчно загинув, захищаючи своїх рідних і близьких. Оберемками квітів осипали останню путь героя. Кожен втрачений захисник – це шрам на серці українців. Але герої не вмирають, бо завжди живі у наших серцях. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблого воїна.